Дивіться. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Щоб не випускник без небуханки. Бажаємо нашим сукласникам, щоб вони здали добре СНО, поступили на безплатний, на державне замовлення. І щоб ми через рік точно так забралися, ну навіть не в цій школі, але забралися. Бажаємо всім самого-самого-самого. І щоб ви все були такими дружними, як наш 11-й А. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Всі мічки не закінчувались, щоб менти не приставали, да. Щоб все мічки не закінчувались. Щоб кіпочка завжди була на голові, щоб її не здувало вітром. Червоні носки приставили. І, в общем, щоб стрижка, щоб налиса от так от, чисто під нолі. Це у нього, спортівка і туга. Просто хочу всім побажати удачі. Barbra Streisand.